Їдемо знову на ярмарку. По попереднім відео я дивлюсь, що ярмарка дуже заходить, дуже багато переглядів. Дякую вам, що переглядаєте, цікавитеся, тому сьогодні знову буде огляд, буде на Троєщині, тому їдемо за помідорами. Відео, як ми їх будемо засолювати, я покажу пізніше. Дивіться, які черги. Вже дуже багато людей. Так, ярмарка якась ще слаба сьогодні. Точно, що ля. Нема. Чи то не приїхали, так уже 10-та година. Ну, не 10-та, ще 9-та. Може через День Незалежності. Сьогодні День Незалежності України. Може. Хто не побоявся, той вийшов. Так, кавуни по 13. Ну, ярмарка дуже слабенька, тому що, можливо, через те, що сьогодні День Незалежності, вороги наші могли що хочеш придумати. Але ще не вечір. Так, 25 сливка, 50 гривень кизіл, булочки різні, хліб, динька 65, кавуни вже по 12, перець 100. І 65. Так. Перчик є по 40, по 60, але такого ще не було червоного. Зараз уже яблучки 35, так, солодощі. Халва. Так, зрозуміло. Що тут, помідорчики? 40 гривень, то такі малі пузькі. Так, помідори 30. Так, кукурузка по 12, 35, сливка 30, помідори 60, 35. А можна пакет брати огурців? Так, картопля 25, цибулька 25, як і було. Щавлик домашній 20 гривень бабуська продає. Так, грушка 65, 210 навіть є такі, виноград. Так, зелень поки тут всі немає. Тут треба питати, бо люди, мабуть, питають. Якось чоловіка загубила. Далі, що у нас тут? Вон 50 гривень. Які баклажанчики красиві. Всі 60. 20 кабачки. 30, 20. Так, 250 гривень мед різний. Так, що у нас тут? 35, 60 огірки. Ну, в принципі, я думаю, що ми знайдемо, що купити. Так, українські якісь віночки. Це люди самі роблять. Так. Квіти. Тут можна виходити, з села приїхав і продавати свій врожай. 100 гривень гіркий перець, 20 цибулька. Тут немає. Ой, так пахне зеленню. Медовуху продають. От кавун 15, диня 30. Вот 50 подаю, і от ще 50. Так, ми. Вам дякую. Мама колись закривала, я пам'ятаю, це дуже смачно, але ж коли з Крима. А по чому ваші огурчики? По 80 гривень, домашні огурчики. По 80 гривень. 80 гривень огурчики. А картопля? Оксани, по-моєму, стоїть. Да, мені треба. 70 персик. Та це золотиє будуть, ти що стільки вкладеш? Це буде. Так, чоловік загорівся закрити персики. Ну, хай закриває. 150 гривень 100 грам. 150. Так, он сливка.
Так, ярмарка жиденька. Але по товару є багатенько всього, саме овочей. Не потреби якісь там. Ні, не Кишмиш 89, Аркадія 59, Версик 59. Ціни взагалі, ну, якісь такі різні. Там огірки 80, є за 70, є за 60. Так само з помідорами, щось сьогодні такі різнобій. Ну, взагалі мало. Купи за 60, потовще трошечки. Бо щось ти таких понабирав, що вони так худенькі. Дякую, смачного вам. Дякую. Цветна капуста 70, перець 40, баклажани 24,80, перець солодкий 49,80. Це маркетинг. 80 копійок всього. 34,80, біла зірка 39,80. Ай, сміх. Ось такий маркетинг, все 80 копійчик. Одіялка. Так, що там ще у нас є? Пакети різні. Хотіла календарик купити 140 гривень, але він щось зроблений з січня місяця. На дуже м'язко є. Їх прямо тут, у цих кабанів, м'ясо розрізають, рубають. Тут тварух. Так, що тут м'язко у нас? Бачите, рубають зразу на ходу. Що? Тому вони зразу порубали і продали. Навіть он перці начинені є. А домашня ковбаса по чому? 150 ковбаска. Скільки вам сказати? А кров'янка по чому? 150-200 гривень. Це щоб спекти? Ну давайте. А, давай. Домашню, звісно, давай. 150. Так, ковбаска. М'яско. Багато сьогодні м'яса стільки. По 10 гривень, по 25. Оце, звичайно, он картоха. Бери, де і все. Так, труселя. Так, яблуки по 35. Сливки 50. Баклажанів можна ще взяти. Я ж таки не нажарила по-своєму. Я ж тільки тобі замаринувала. Вже є картопля по 20. Ну, сьогодні слабенько, слабенько, звісно. Хоча можна все вибрати. Вон сливи розбирають і персики. Це наліве. А, це ще налівочка. Цукерки є. Малина. Так, що тут ще? По 10 кілограмів вже арбузик. Ми в цьому році кавунів поїли вже стільки. Он дивись, 80. Це не такі, а ось такі сливки. Та щось вони страшні такі. 50 гривень огірки. 50? По 70, да? А по 70? Добре, правильно? Що там, 5 вже є? Так, рухи на 110, 50 маленьке чері. Так. О, Боже, скільки зелені. Може, зелені пучок візьми. Помідори, як писаночки. А от картопля. А. Ну, чого не нравиться? Слівка, он зелена ще. 30 сливка. Кукуруза, не знаю, почем. Хочу перець закрить, Валя, закрить. Ну, таке враження, що тільки як такі товари, як на консервації. Будьте здорові. Так, для консервації. Такі вибір. Такі красиві. Положили, що? Зараз подаю. Це все красиве. Такі прям на помідори почем жовті? 80 гривень. Помідори 80 гривень. Ми хочемо їх замаринувати. Треба такі? Ні. Тільки меншенькі, так? Так, айстри вже повним ходом. Чи купити собі айстри? Так, ось помідори 35. Малинка. А малина по чому? 35-40.
Жовтий 40. Може візьмемо маленьку, 35-40. Вон там мені нравиться. 70-60. А ось такі маленькі душі. Так. 60-70 і перша. Тепер ми взяли помідори, взяли малини і картопельку. Взяли всього. Ну, воно там відрізняється, там все домашнє. А тепер хочемо знайти для засолки ото такий набір укропа, облепіха он є. Малина в 130. А що манджика ваша? 80. А то сира, так? Да? Так, це лінова. Остра? Олег, піди візьмай. 35. 80 гривень маджика. Зараз спробуємо. Да, ну, мабуть, може, це я у них брав, навіть, на те, що я сказав. Ну, дуже схоже. Так, давай трошки. Сталося, думаю, киду, хай буде. Є дрюніше. Кріп. Так, різні крупи. Перловка 24, манка 30, кукуруза 34, горох 36, вівсянка 40, січка 30, 40. Нема? Горох, чечевиця. Тобто є такі різні на розсип. Да? Я теж вже хочу. Я сьогодні не поїла до діла. Тільки каву встигла випити. І то розчинну, я її не дуже люблю. А сладкі персики? Так, да, сладкі, що коби тепер? Одеські. Помірні однакові були треба. Ви ж нам не наберете. 3 кілограма. Да. Ну, однакові були, до такого. Да. Так, бачимо набор для соління. Чи це ні? А, це ні. Це такі трошки підсохші. Він трошки підсохший. Так? Да? Як заливаєте розсолом, то розколоте сіль, якщо ви хочете зробити їх на розсолі. На розсолі? Так. Ось так вони. А вон така. Як ви любите. Ой. Часничок, якщо, то роздавите. Ага. Не цілий. Розумно. Так, капусточка по 25, по 15 гривень пучків. Помідори 30, сливка і цвітна капуста 60. Огірки 70. Цибулька 24,80, 39,80 капуста. А, це, мабуть, та сама палатка. А що там? Ото там черга така стоїть. Зараз піду подивлюся. Це готове все. Ну, зараз гляну, може мені треба. А хто мене вишиванку брав? Я. Так, ну ми все скупилися. І йдемо додому смакувати. Це не легше, ніж то в прошлий раз. А, ну кавун, але, віня там була. Але тисячі, мабуть, немає, хоч і легше сумки. Всім говорю до побачення і до нових зустрічей.